Прем'єра. Молодь, яка живе, щоб літати. Дідусь – військовий льотчик, тато, ну і я теж. І літає, щоб жити. Нам потрібно було зупинити ці колони. Залишилося тільки двоє живих. Всі інші хлопчики загинули. Молодь, дуже молодь. Але вони сміливо йшли в бій. Історії неймовірної хоробрості, сили духу та ціни, яку вони сплачують за майбутню перемогу. Знаючи, що кожен мій удар може спасти хоч одного нашого бійця, я пригну в літак і полечу. Це їх небо, а вони – його володарі. Володарі неба на 2+2.